Батьки живуть у своїх дітях. У жовтні минулого року в автокатастрофі загинув неодноразовий чемпіон України та Європи з карате-до, володар третього дану чорного поясу Віктор Синібрюхов. Справою його життя були розвиток та популяризація карате та інших видів бойових мистецтв. Сьогодні справу батька продовжують діти. Створили школу бойових мистецтв його імені, старша дочка заснувала клуб «Ронін». Вихідними за ініціативи президента цього клубу відбувся перший обласний турнір пам'яті імені Віктора Синібрюхова. Та відкриття заходу бачили кореспонденти Віка Новин. Шанувати пам'ять видатного спортсмена та продемонструвати власні вміння на перший обласний турнір імені Віктора Синібрюхова до Черкас приїхали представники з усієї країни. Взяли участь навіть ті, хто вже давно не відвідує заняття. Я з ним починав займатися у Потапенка Юрія Михайловича. Тобто ми у нього ізначально займалися. Я вже 6 років не займаюся. Ребята просто пригласили в пам'яті Віктора Синібрюхова виступити. І так як форма залишилась, я погодився і навіть дуже радий виступити. Турнір пам'яті – не лише змагання, а данина сучасників в справі учителя. Найперше – його дітей та колег. Улыбка папи, улыбка папи, в його улыбке живая тайна. И со всеми он находил общий язык, и везде в нем были друзья, и все его уважали. Скажу, были разные спорные вопросы, но тем не менее, это человек настолько такой хорошей души. Утім, своїх дітей він устиг навчити власним принципам життя. На першому місці має бути сім'я, потім – робота і спорт. Головне – гармонійно поєднувати усі три сфери. Такий принцип життя наслідують доньки Синібрюхова Аріна та Аза. Цьому навчають дітей, які приходять до них на тренування. Сьогодні рідня щаслива. Турнір довів, що справа, яку вони продовжують, важлива і потрібна. У нас присутствувала Одеса, Харків, Хмельницьк, Біла церква, ну і багато інші області, звісно, Черкаси, велика делегація. Тут у нас і вулкан, і кікбоксинг, і кіокушинкай. Дуже багато різних, і традиційне карате, і кьосіки карате. Дуже багато представників, які дійсно об'єднав Віктор Вікторович Синібрюхов воєдино. Участь у турнірі взяли більше 300 учасників. Організатори говорять, що захід стане традиційним і проводитиметься щороку. Ірина Гришко, Володимир Мельник, Віка Новини.